Перемога Олександра Абраменка у фристайлі на зимових Олімпійських іграх привернула увагу до цього виду спорту та стала гордістю для всієї країни. А чи знають миколаївці інші зимові види спорту, зокрема скелетон? Дізнаємося сьогодні. Чи знаєте ви, що таке скелетон? Скелетон? Це на дошці одної катається? Ну, сам коли спортом займався, ну тепер уже, будь ласка, старость, вже не можу. Хто-то із області мікроорганізмів по названню. Скелет знаю, скелетон не знаю. Що таке скелетон? Скелетон – часи. Часи? Не часи є такі, скелетон. Це годинник, так? Да. Ну да, це в ніз головою на санях. С'їжджаєш ніз головою на санях. Скелетон – це від спорту, правильно? Да. Точно. Що таке скелетон? Не знаю, від спорту, мабуть, якийсь. Такий вид спорту, де спортсмен лягає на таку дошку і потім розганяється та треба як можна швидше пройти дистанцію. Скелетон – зимовий олімпійський вид спорту, швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування. Як ми бачимо, думки опитаних миколаївців розділилися, проте більшість все-таки змогли дати відповідь на наше запитання.